В запорізькій триповерхівці на вулиці Кияшка, в яку торік 24 вересня влучила російська ракета, демонтують дах. Окрім цього, за словами керівника підрядної організації, яка виконує капітальний ремонт житлового будинку Сергія Дідуха, роботи тривають і в квартирах жителів. На сьогоднішній день у нас працює 20 працівників. Ми виконуємо роботи згідно графіка. На першому поверсі зроблений повністю демонтаж ЦНАПу, оздоблюваних матеріалів. На 80% демонтований дах, виконаний демонтаж квартир, 5 квартир. В 2 квартирах зараз проводяться демонтажні роботи. Виконаний на 100% демонтаж в підвалі. А це будинок на вулиці Сталеварів, 16, в який торік, 6 жовтня, влучила російська ракета, зруйнувавши 3-й під'їзд. Нині тут також триває відновлення. Представник підрядної організації Сергій Гавриленко розповів, що у 4-поверхівці завершений демонтаж 3-го під'їзду. Триває вивезення мусору, заготовлено комплект опалубки. Сподіваємося, на наступному тижні будемо вже готуватись до созидательних процесів. Демонтажні роботи нині тривають і у будинках на проспекті Соборному 151 та Застефонський 10, які також зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. Відновлення цих 4 будинків, воно за рахунок міського бюджету відбувається? Перший транш був за рахунок міського бюджету, але ми зараз співпрацюємо з державою і є розуміння, тому що буде субвенція для того, щоб надати гроші і все ж таки роботи завершити в строк. А який перший транш був? Порядка 25 мільйонів – це на один будинок, там плюс-мінус, а взагалі до 100 мільйонів, враховуючи і проєктно-кошторисну документацію на всі 11 будинків, які пошкоджені в місті Запоріжжя.